Офіційний Пекін заявив про ознаки тероризму під час протестів у Гонконгу та стягує війська до кордону з бунтівним регіоном. На знімках, оприлюднених в деяких мас-медіа, видно, що військова техніка розташована поблизу міста Шеньчжень. Нагадаю, протести у китайській автономії тривають вже 10-й тиждень поспіль. Почалися вони з прохання відмовитися від законопроекту про екстрадицію підозрюваних на материк. Тепер демонстранти вимагають відставки очільника регіону, розширення демократичних свобод та розслідування дій влади під час розгону мітингів.